Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Двоє хлопчиків та одна дівчинка народилися вночі в Хмельницькому міському перинатальному центрі, повідомила чергова акушерка закладу Лідія Ланкевич. Найменша вага немовляти – 2 кілограми 850 грамів, найбільша – 4 кілограми 50 грамів. Конкурсні пропозиції претендентів на єдиного оператора з електронного квитка у Хмельницькому прийматимуть до 7 вересня. Переможця, який впроваджуватиме цей проект у громадському транспорті міста, визначатимуть 12 вересня. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Основні вимоги – це те, що в місті Хмельницькому це має робитися не за рахунок коштів бюджету, не за рахунок кредитних коштів, а за рахунок коштів інвестора. Тобто єдиний оператор, який зайде на цей ринок і буде впроваджувати електронний квиток, він буде, ну, так просто кажучи, відбивати свої гроші за рахунок того, що буде брати відсоток за касове обслуговування, оплати проїзду. Відповідно, два критерії, які ми ставимо перед переможцем. Переможе той, хто запропонує найменший відсоток за операції розрахункового касового обслуговування по придбанню квитка. І другий – це терміни впровадження електронного квитка. Допрем'єрний показ українського фільму «Таємний щоденник» Симона Петлюри відбудеться сьогодні о 19-й годині у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Це історично-біографічна стрічка режисера Олеся Янчука. В основі кінокартини розповідь про період життя головного отамана військ Української Народної Республіки і лідера директорії УНР Симона Петлюри, коли він перебував в еміграції у Парижі. Хмельницький – перше місто в Україні, з якого розпочнеться допрем'єрний показ фільму. Про це розповідає директор кінотеатру імені Тараса Шевченка Ольга Брижань. Саме з міста Хмельницького стартує промотур і допрем'єрні покази історичної драми Олеся Янчука «Таємний щоденник» Симона Петлюри. Власне, чим особливий даний показ? Тим, що всі жителі, гості нашого міста, які прийдуть на нього, матимуть змогу поспілкуватися з творцями стрічки. Власне, по завершенню показу відбудеться зустріч з творчою групою. Загальнонаціональна прем'єра українського історично-біографічного фільму «Таємний щоденник Симона Петлюри» у кінотеатрах відбудеться 6 вересня. Відкритий міський дитячий конкурс образотворчого мистецтва «Франковий мотив» завершився в Івано-Франківську. Виставку робіт учасників відкрили у Центрі сучасного мистецтва та нагородили переможців. Серед них – житель Хмельниччини. Більше в сюжеті моєї колеги. Експозицію із 135 робіт у різноманітних техніках представили у Центрі сучасного мистецтва. 26 переможців обрали у трьох номінаціях – графіка, живопис, декоративно-ужиткове мистецтво та скульптура. Вивчали багато казок Івана Франка, проповнили саме цікава казка, взагалі лис Микита, саме цікаве, що мені сподобалось. Тому що мені подобається цей герой, персонаж. Тож він такий хитрий і, ну, чимось похожий на мене. Морозька Уляна, друге місце номінації. Малювала роботу до повісті Івана Франка «Фарбований лис». Мені дуже подобаються такі уявні і фантазійні роботи, і тому я вибрала саме цю повість. Ми в школі вчимо багато казок, і саме з школи я взнала про цю повість і про Івана Франка теж. За три роки такого конкурсу збільшилась не тільки кількість робіт, але й географія учасників. Сьогодні у нас, окрім представників навчальних закладів нашого міста, області, беруть участь і представники Харкова, Кам'янця-Подільського, Луцька. Це дуже приємно. Мета його – популяризація творчості дитячої, звичайно, ну і ще така таємна мета, ну, залучити дітей, підлітків до читання Івана Яковича Франка, щоб вони розуміли, що Іван Франко – це не тільки Каменяр, Захар Беркут, а це ще й дуже багато дитячих творів гарних, які знайомі кожній дитині. Виставка робіт учасників третього франкового мотиву у Центрі сучасного мистецтва експонуватиме до 9 вересня. Це була остання інформація випуску. Наступний дивіться вже о 8-й. Побачимось!